наступної неділі. Помилування або страта. Побачимо. Головна подія року. Голос – це мечта. К чому я йшов всю свою життя? Грандіозний чвертьфінал у прямому ефірі з Києва. Я хочу продовжувати далі вдохновляти людей. 16 найпотужніших голосів в історії шоу. Всі рівнозначні победителі. На наймасштабнішій сцені країни. Ми здивуємо вас. Шокуючі перевтілення. Комплекс бек-вокалістки вже позаду. Мені є що сказати. І чому я не можу сказати це тут? Вражаючі виступи. Боротьба міров. Вони повинні проявити себе як настоящі марафонці. Яких ви не побачите навіть на Євробаченні. Вони будуть робити просто невозможне. Їхні долі у ваших руках. І голос кожного з нас значимий. Врятуйте своїх фаворитів. Людей, які здатні щось робити і змінювати. І достойні того, щоб їх слухали. Адже після першого ефіру залишиться 8 співаків. Дуже страшно. Це неможливо пропустити.